ласка, прошу вас, Вікторія Петрівна, якщо є необхідність. Доповідач мав бути Турчинов Олександр Валентинович. Співдоповідач, будь ласка. Йдеться про увіковічення пам'яті тих героїв, які сьогодні гинуть за українську незалежність. Почали приходити перші грузи 200. Цих людей часом навіть не було де ховати, особливо якщо йшлося про великі міста, і ви знаєте цю проблему. Це ставлення України до своїх героїв, які віддають своє життя. І тоді виникла ось ця ідея створити алеї пам'яті в кожному місті, а в місті героїв Київ створити пантеон українських героїв. Тому що, ви знаєте, в українській історії багато говорили про те, що, ну, в сучасній історії, принаймні до революції на Майдані, що нам бракує національних героїв. От сьогодні їх точно не бракує, бо кожен загиблий – це є справжній герой України, який віддав своє життя за територіальну цілісність, за незалежність і, зрештою, за кожного з нас. І тому такі алеї – це і практичні певні рішення, але головне – це ідеологічне навантаження. Країна має пам'ятати про своїх героїв. Ці місця мають бути меморіалами пам'яті, куди приводять дітей, де будуть йтися різні поминальні заходи. Прохання зараз схвалити цю постанову і віддати справді шану всім тим загиблим, які сьогодні, і, на жаль, щодня ми маємо ці жертви, які сьогодні є на сторожі української незалежності. За основу і в цілому.